5. Розділ 5. Елементи вищої алгебри. Елементи вищої алгебри і пункт 5.1 алгебраїчна форма комплексних чисел. Алгебраїчна форма комплексних чисел. Ну і пригадуєте, ми нарешті добралися до кінця того ланцюжка, про який ми говорили в розділі 3. Да? Множина натуральних чисел, множина цілих чисел, множина раціональних чисел, дійсних і врешті-решт комплексних. Да? А ще в тому ланцюжку, я не пам'ятаю, там я писав чи не писав, що кожна з тих множин, вона є мінімальною, для якої ви розв'язуєте це рівняння. Слово мінімальне я там ще пропустив. Так? Тобто мінімальне. Тобто множина цілих чисел – це мінімальне розширення множини натуральних чисел, для яких у вас має розв'язок рівняння А плюс Х дорівнює Б. Ну, для множини раціональних чисел також там це рівняння має розділ. Але множина цілих чисел – це мінімальне, що включає множину натуральних чисел. Да? І так само кожне наступне розширення – це мінімальне, що ну, включає от, розв'язання тих чи інших задач. Так? Так. Так от, значить, неможливість розв'язання квадрату рівняння, якщо у вас є множина дійсних чисел, то неможливість розв'язання квадратного рівняння х квадрат плюс 1 дорівнює нулю, да? Призводить вас до поняття комплексних чисел, да? Поля комплексних чисел. І так, Означення. Значить, поле комплексних чисел – це… Значить, полем комплексних чисел С називається будь-яке поле або кожне поле. Значить, полем комплексних чисел С називається кожне поле, яке володіє наступними властивостями. Перше. Воно містить поле дійсних чисел в якості свого підполя. Друге. Поле це містить такий елемент І, що І в квадраті дорівнює мінус одиниці. Значить, звертаю вашу увагу на ту помилку, яку часто роблять студенти. Вони починають по шкільному казати, що поле комплексних чисел містить корінь квадратний з одиниці. Це неправильно. Поле комплексних чисел містить один із розв'язків квадратного рівняння. Х квадрат плюс 1 дорівнює 0. Тому що якщо, ну щоб ви розуміли, забігаючи наперед, будь-який квадрат або назад, не знаю, будь-яке квадратне рівняння, воно має скільки? Воно має два розв'язки. Так от, який із розв'язків квадратного рівняння х квадрат плюс 1 дорівнює 0 назвати за І,
це вже насправді ніхто не знає. Тобто ви один із розв'язків називаєте І, тоді інший розв'язок буде мінус І. А якщо ви мінуси назвете І, а І стане у вас мінуси, то це також буде правильно. Зрозуміло? От так само, як я вам сьогодні розповідав про ці векторні простори, що векторні простори однакової розмірності. Що якщо вектор не простір, то у вас ніякої геометрії немає. Геометрія з'являється, коли ви вводите скалярне добуток. Да, от ви накладаєте обмеження. Так і тут, у вас ніяких пріоритетів перед коренями цього квадратного рівняння немає. І тому правильно казати, що і квадрат це, а точніше, і це такий елемент, який в квадраті дорівнює мінус одиниці. Ну, хорошо, ми ще зафіксуємо на це увагу. І третє. Це мінімальне поле з умовами 1 і 2. Наше поле комплексних чисел – це мінімальне поле з умовами 1 і 2. Це мінімальне поле з умовами 1 і 2. Тобто, що значить мінімальне поле з умовами 1 і 2? Тобто, що означає, що це мінімальне поле з умовами 1 і 2? Тобто, якщо К у вас, якщо поле дійсних чисел в об'єднанні з елементом І міститься в деякому полі К, а поле К міститься в С, то звідси випливає, що К дорівнює С. Це мінімальне поле з умовами 1 і 2. Тобто, якщо у вас поле К містить поле дійсних чисел, містить елемент І, і воно міститься в полі комплексних чисел, то тоді воно просто і є самим полем комплексних чисел. Тобто, якщо раптово знайшли менше поле з умовами 1 і 2, то це поле комплексних чисел. То ви нічого меншого не знайшли. Ну, ось це формалізування того факту, що мінімальне поле. Так, і от тепер теорема 64, правильно? Теорема, зараз подивимося. Так, теорема 64. Теорема 64. Наше записуйте словами. Поле комплексних чисел існує і єдине з точністю до ізоморфізму. Поле комплексних чисел існує і єдине з точністю до ізоморфізму, який переводить всі дійсні числа в себе. Поле комплексних чисел існує і єдине з точністю до ізоморфізма, який переводить всі дійсні числа в себе. Єдине з точністю до ізоморфізма, який переводить всі дійсні числа в себе. От, давайте це запишемо так. Існує поле комплексних чисел. Існує поле комплексних чисел, і воно єдине з точністю до ізоморфізму, який переводить всі дійсні числа в себе. Так? Так, то
сейчас, секунду, не могу сообразить. Сейчас, как это записать, секунду. Значит, поле комплексных чисел існує, і воно єдине з точністю до ізоморфізму. Писати так, щоб було, ну, щоб ми могли формалізувати оцей запис. І, ну, хорошо, давайте так, поки напишемо єдине з точністю до ізоморфізму. Да? Єдине з точністю до ізоморфізму, який поле дійсних чисел переводить точністю до ізоморфізму, який R переводить в R. Так? Поки хай буде так, після ми в процесі доведення чітко сформулюємо, що малося на увазі. Так, далі. Кожне комплексне число однозначно зображується у вигляді. Кожне комплексне число – це все продовження цієї теореми. Кожне комплексне число однозначно так, тільки, мабуть, тоді не Z, а C. Аж кожне комплексне число однозначно зображується у вигляді. Це рівнює А плюс Б І, де І в квадраті рівнює мінус одиниці. Аж яке комплексне число С ми не взяли, існує до того, що єдина пара дійсних чисел А і Б, такі, що це рівнює А плюс Б І. Де і фіксований елемент, для якого і в квадраті рівнює мінус 1. Все. І тепер доведення. І зараз будемо доводити цю теорему. Так, зараз будемо доводити цю теорему. І так, нехай це деяке поле комплексних чисел, якщо воно існує. Тобто те, що воно існує, ми доведемо пізніше. А зараз припустимо, що воно існує. Ну, це на кшталт того міркування. Дивіться, що доведемо теорему, що у літаючих крокодилів на лапах перепонків. Да? Якщо крокодил літає, він має там чимось махати. Оскільки крило крокодила немає, то на лапах у нього мають, але він має створювати там підйомну силу, то на лапах у нього мають бути перепонки. Да? І от якщо крокодил літає, то у нього точно 100% на лапах перепонки. Те, що крокодил не літає, то вже інша справа. Але якби він літав, у нього на лапах були б перепонки. Так? Так само і тут. У нас поле комплексних чисел ще не існує. Ми не довели, що воно існує. Але якби воно існувало, то воно має володіти якимись властивостями. Так? От ми це зараз розглядаємо. Значить, нехай це деяке поле комплексних чисел, якщо таке, взагалі то кажучи, існує. Може і не існує, але от припустимо, що воно існує. Тепер. Розглянемо в цьому полі його підмножину К, розглянемо з цього поля його підмножину К, яка складається з елементів А плюс БІ, де А і В дійсні, а І в квадраті дорівнює мінус одиниці. Значить, розглянемо в полі С якусь підмножину елементів К, які мають такий вигляд А плюс БІ, де і в квадраті дорівнює мінус 1. Ну, питання таке, природні питання. А чому така множина там існує? А за означення. Якщо це поле комплексних чисел, то воно має містити множину дійсних чисел, да? Ну і дивіться, і який елемент? Елемент І, який в квадраті дає мінус 1.
А оскільки ми говоримо про поле, то воно володіє усіма властивостями поля, тобто елементи поля можна додавати, множити між собою як завгодно. Да? Значить, якщо у вас є два дійсних числа і, то ви завжди можете побудувати оцей елемент, і він також буде належати до поля комплексних чисел С. Зрозуміло? Значить, якщо у нас поле комплексних чисел існує, то в ньому розглянемо ось таку множину. Така, яка складається з елементів А плюс Б. Так от, тепер з властивостей операції додавання і множення, які мають виконуватись в полі, у вас виконується якісь співвідношення. У вас виконується, що А1 плюс Б1 і плюс А2 плюс Б2 і, очевидно, це можна подати в якому вигляді? А1 плюс А2 плюс Б1 плюс Б2 і, так? Значить, це у нас... Ну, якщо треба, там залишити місце для нумерації чи цих співвідношень, чи якось, то подивимося, чи по самому номер чи ні. І якщо ми перемножимо, то що у нас отримується? А1 плюс Б1 і помножити на А2 плюс Б2 і це буде дорівнювати, вочевидь, оскільки, знову ж таки, це елементи з поля, а поле у нас є абелова група відносно операції додавання, у вас є мультиплікативна група відносно множення, і вона також буде абеловою, да, дистрибутивність виконується, тобто все в порядку. А що ми отримаємо який тут елемент? Очевидно, це буде А1 на А2 мінус Б1 на Б2 плюс А1 на Б2, А1 на Б2 плюс Б1 на А2, Б1 на А2 помножити на І. Правильно? Підходить до кінця. Нікого кривди немає. Значить, розв'язуючи відповідні рівняння, ми можемо знайти, що протилежним до елемента А плюс Б і буде, вочевидь, елемент мінус А плюс мінус Б і. І обернений до елемента А плюс Б і буде елемент який? А квадрат, перепрошую, на квадрат, А просто поділити на А квадрат плюс Б квадрат плюс мінус Б на А квадрат плюс Б квадрат і. Наше це при умові, що А квадрат плюс Б квадрат не дорівнює нулю. Так? Це ми можемо отримати, розв'язуючи, ну, роблячи якісь міркування. Так от тепер дивіться, що у вас випливає, що це означає? Це означає, що, дивіться, що означають ці умови. Якщо я беру два елементи цієї множини, то що я отримую? Що сума цих елементів належить, знову ж таки, до цієї множини. Правильно? Чому? Тому що сума дійсних дійсне, сума дійсних дійсне. Тобто у вас сума двох чисел дійсне плюс дійсне помножене на і, знову ж таки є числом дійсне помножене на і. Так само тепер дивіться, відносно протилежного, да? Беру протилежний елемент, значить він є знову ж таки елементом такого виду, дійсне плюс дійсне помножене на і. Беру добуток двох таких чисел такого виду, що я отримую? Це буде знову ж таки дійсне плюс дійсне помножене на і. І обернене за умови, що А квадрат плюс Б квадрат відмінний від нуля, тобто що хоча б одне з чисел А, Б відмінний від нуля, так? Тобто дивіться, ну це буде що таке? Це коли А дорівнює нулю, Б дорівнює нулю. Якщо А в квадраті плюс Б в квадраті відмінний від нуля, то це число точно нуль. Так для нього тоді точно існує обернене, і знову ж таки це у вигляді дійсне плюс дійсне помножене на І. Так? А що це у вас виконується? Це у вас виконується умови критерію підполя. Правильно? Критерій підполя, пригадуйте. Замкненість відносно додавання, взяття протилежного, це критерій підгрупи відносно додавання. Ще замкненість відносно множення, це критерій вже третя умова, підкільця і врешті-решт.
замкненість відносно взяття оберненого – це критерій підполя. Так? А що це означає? А що це означає? А це означає, що К є під полем поля С. Правильно? А що звідси впливає, що К – це під поле поля С. А якщо воно само є під, якщо воно є під полем поля С за критерієм підполя, то воно само є чим? Поле. Воно само є поле. Так? Значить, К само є поле. А про це поле що відомо? Ну, якщо воно складається з елементів В до А плюс БІ, то зрозуміло, якщо ми Б покладемо рівне нулю, то ми отримаємо, що всі дійсні числа містяться в К. Правильно? Всі дійсні числа R містяться в К, все одне. І по-друге, якщо ми візьмемо А рівне нулю, а Б рівне одиниці, то що ми отримаємо? Що елемент І також міститься в К. Правильно? А що ми отримали? А ми отримали третю умову значення поля комплексних чисел. Дивіться. Ми знайшли якесь підполе К, поле С, яке містить поле дійсних чисел, містить елемент І, який в квадраті дорівнює мінус одиниці. А оскільки це поле комплексних чисел, то звідси за третю умову означає, що поле К – це є поле комплексних чисел. Да? Звідси випливає, що К дорівнює полю комплексних чисел. Що ми довели в теоремі? Що ми довели в теоремі? Що будь-який елемент в полі комплексних чисел для будь-якого елемента існують А і Б дійсні такі, що це дорівнює А плюс Б. Так? Поки що довели існування. Існують до того ж єдині. Ні. Те, що єдині, це ще зараз доведемо. Ми поки показали, що такі існують. Так? Тобто, дивіться, К дорівнює С, це означає, що всі комплексні числа зображаються в такому виді. І все. А може вони там зображаються мільйоном способів в такому виді? Хто ж його знає? Ну, вам має що вдавати аналог? Аналог лінійна залежна система векторів. Якщо берете лінійно залежну систему векторів і деякий вектор через неї лінійно виражається, то він виражається багатьма способами. Да, якщо вона лінійно залежна. От вам і застосування. Так, тепер припустимо, тепер доведемо що? Єдиність. Доведемо єдиність. Існування довели, доведемо єдиність. Значить, нехай існує деяке число С, яке зображується у вигляді А1 плюс Б1 І, і воно ж зображається у вигляді А2 плюс Б2 І. Значить, ДА І, ДА1 А2, Б1, Б2, це у нас, ну, зрозуміло, дійсні числа. Що тоді? Тоді можемо переписати у вигляді. Значить, А1 мінус А2 дорівнює Б2 мінус Б1 і помножити на І. Так? Так. А тепер, що можна зробити? Два числа рівні, значить, ми можемо їх піднести до квадрату. Так? Значить, підносимо до квадрату. Що ми отримаємо? Що А1 мінус А2 до квадрату дорівнює, тепер дивіться, Б2 мінус Б1 до квадрату, а І до квадрату це буде скільки? Мінус 1. Значить, тут у нас з'являється мінус. Правильно? І звідси що у вас випливає? Що А1 мінус А2 до квадрату плюс Б2 мінус Б1 до квадрату дорівнює чому? Нулю. Але, ми ж брали числа С, вони мають ось такий вигляд, тобто А1, А2, Б1, Б2, це числа які? Дійсні. А сума квадратів дійсних чисел є нулем коли? Тоді, лише тоді, коли кожне з цих чисел рівне
нулю, да? Значить, звідси що випливає? Що А1 мінус А2 дорівнює Б2 мінус Б1 дорівнює нулю. А це означає, що А1 дорівнює А2 і Б1 дорівнює Б2. Тобто ось ми довели єдиність. Так? Значить, ось ми довели єдиність. Тепер. Зараз доведемо, що існує, точніше, що якщо єдине з точністю дизоморфізму, який переводить РВ. Доведемо, що існує єдине з точністю дизоморфізму, який переводить РВ. Так, і це звучить тепер таким чином. Аж нехай це штрих. Нехай це штрих. Інше поле комплексних чисел. Нехай це штрих. Інше поле комплексних чисел. І штрих. Це отой елемент. І, ну, інший елемент І, який знаходиться в полі це штрих, він буде І штрих. Так? Такий, що І штрих в квадраті вам дорівнює мінус одиниця. Аж нехай це штрих інше якесь поле комплексних чисел, і штрих це в ньому той, та уявна одиниця, яка в квадраті дає мінус одиницю. Тепер дивіться. У вас формули оця і ося залишаються вірними, якщо ви І заміните на І штрих. Правильно? Зрозуміло? Аж ці формули залишаються вірними, якщо ви заміните І на І штрих. А що це означає? А це означає, що ви можете задати відображення F, яке поле С переводить в поле С штрих, яким чином? Воно будь-який елемент А плюс БІ з першого поля переводить в елемент А плюс Б і штрих з другого поля. Так? Ну, де А і Б, очевидь, у вас будуть якими числами? А і Б – дійсні числа. Так? Значить, А і Б – дійсні числа. Так от, дивіться увагу, що у вас відбувається. Що ми довели перед цим? Якщо поле комплексних чисел існує, то всі його елементи можна подати у вигляді А плюс БІ. Так? Ось що ми довели. Значить, і всі елементи поля С можна подати у вигляді А плюс БІ. І всі елементи поля С штрих можна подати у вигляді А штрих плюс Б штрих і штрих. Правильно? Вони всі мають такий вигляд. Тепер я задаю відображення F, яке поле С переводить в поле С штрих. Яким чином? Я кожному елементу А плюс Б із поля С ставлю відповідність елемент А плюс Б і штрих. Тобто оці координати, ну, по факту це А і Б це координати елемента С в базисі 1І. Да? Я перевожу ті ж самі координати А плюс Б і штрих. Таке відображення, очевидь, воно буде біективним. Тобто кожному цьому елементу буде відповідати один цей. Далі двом різним звідси будуть відповідати два різних звідси. І для кожного елемента звідси буде існувати прообраз ось тут. Значить, воно відображення, ін'єктивне, суб'єктивне, значить біективне. Так? Це перше. І по-друге, оскільки у вас оці співвідношення виконуються і для І зі штрихами, то це означає, що це відображення F зберігає які операції? Додавання і множення. Так? Це означає, що F зберігає операції додавання і множення. А що це означає? Що F є чим? Ізоморфізмом поля С на поле С штрих комплексних чисел. Це ізоморфізм, причому який? Що будь-яке дійсне число він переводить само в себе.
Оце і означає, що єдиний з точністю до ізоморфізма, який переводить R сам себе. Так? Тобто всі поля комплексних чисел будуть ізоморфними. Так, це розібралося? Розібралося. Далі. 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 І тепер залишилось останнє. Тепер залишилось довести взагалі саме існування поля комплексних чисел. Наші ці теореми залишилось довести саме існування поля комплексних чисел. А поле комплексних чисел ведемо тепер таким чином. Розглянемо множину С усіх пар виду А, Б, такі, що А, Б є дійсні числа. Розглянемо множину С усіх пар виду А, Б, такі, що А, Б є дійсні числа. Ну, зрозуміло, що дві пари будуть рівними коли? Тоді, лише тоді, коли рівні відповідні елементи. Так? Дві пари будуть рівні тоді, лише тоді, коли рівні відповідні елементи. І от тепер на множині, на цій множині пар визначимо операції додавання і множення. А ці операції додавання і множення ми визначимо як? А от так, як нам підказують оці формули. А саме, якщо ви берете А1, Б1 і додаєте пару А2, Б2, то це буде просто пара А1 плюс А2, Б1 плюс Б2. Так? А якщо ви множите А1, Б1, помножите на А2, Б2, то ви отримаєте пару яку? Дивіться, перша у нас буде який? А1, А2 мінус Б1, Б2. А1, А2 мінус Б1, Б2. А другий елемент буде який? А1, Б2. А1, Б2 плюс Б1, А2. Б1, А2. Так? Ну а тепер шляхом безпосередньої перевірки по всіх, скільки там у нас у полі аксіом? 11? Шляхом безпосередньої перевірки по всіх 11 аксіомах переконуємось, що множина С зведеними на ній операціями додавання і множення є полем. Так? Тобто це є абелова група відносно додавання. Нульовим елементом там буде який елемент? Пара 0,0, да? Значить, нейтральним елементом є пара 0,0, протилежним елементом є пара яка? Мінус А, мінус Б, так? Протилежним елементом. Далі, що нам ще треба? Одиницею, тобто нейтральним відносно множення є пара 1,0, нейтральне відносно множення пара 1, 0 і оберненим до пари АБ і оберненим до пари АБ, якщо пара АБ відмінна від нуля, да? Якщо пара АБ відмінна від нульової пари, буде яка пара? А ось вона формула знову ж таки, да? Аж це буде яка пара? А поділити на А квадрат плюс Б квадрат і мінус Б поділити на А квадрат плюс Б квадрат. Да? Тобто все себе перевіряєте, пересвідчуєте, що все одне виконується. Тобто всі аксіоми поля виконуються. Значить, що ми зробили? Ми показали, що множина С утворює поле. Так? Множина С зведеними на ній операціями додавання і множення утворює поле. Тепер що треба довести? Що це є саме поле комплексних чисел. Так?
що це саме поле комплексне щастя. А це, знову ж таки, доводиться легко і просто. Можна розглянути множину R усіх пар виду А0, таких, що А належить до R. І вочевидь, що ця множина R, вона буде ізоморфна полю дійсних чисел R. І вочевидь, що множина R проста буде ізоморфна полю дійсних чисел R. Множина R буде ізоморфна полю дійсних чисел R. Так, а що це означає? А це означає, що оцей ізоморфізм, він говорить про що? Про вкладення поля дійсних чисел в поле комплексних чисел. Правильно? Тепер далі. Позначимо через І пару 0,1. Позначимо через І пару 0,1. Тоді І у квадраті обчислюємо ось за цією формулою. Це буде яка пара? Мінус 1, 0, 0. Правильно? Буде пара мінус 1, 0, 0. Тобто це буде дорівнювати просто мінус 1, якщо через пару А0, то значить просто через А. Да? Тобто елемент І також міститься у полі С. Ну і значить за означенням поля комплексних чисел. Значить за означенням поля комплексних чисел все дуже добре і чудово. Ми довели теорему 64. Поле комплексних чисел існує. Єдине з точністю до ізоморфізму, який переводить поле дійсних чисел в поле дійсних чисел, і будь-який елемент з поля комплексних чисел зображується у вигляді А плюс Б. Так, хорошо, значить на цьому на сьогодні тоді завершуємо. На сьогодні тоді завершуємо. Все, ставте на паузу, наступний раз продовжуємо.